16 травня в Таврійському державному агротехнологічному університеті пройшло засідання на честь Всеукраїнського дня науки. В урочистому заході взяли участь керівництво міста та області, представники ректорату та професорський склад університету. В першу чергу присутні були запрошені до оглядового майданчику, де проректор з наукової роботи Володимир Надикто продемонстрував матеріально-технічну базу університету. Всім преподавателям представили і представителям області і району нашу матеріально-технічну базу як учебного порядку, так і научного. Я вже говорив, що от з двома заводами України ми заключили договор, согласно которому вони нам поставили новіші образці техніки, на якому ми учимо будущого експлуатаційника, будущого спеціаліста. Ні один аграрний вуз країни не має такої бази, тільки вона в нашому університеті. Також проректор відмітив високий рівень науково-дослідницької діяльності університету за підсумками минулого року. Серед вищих аграрних учреждень, а їх 20, причому всі вони знаходяться в обласних центрах, практично всі. Ми являємося периферійним університетом, але по топ-рейтингу ми займаємо 8-е місце. Ми вважаємо, що знаходясь на в условиях от периферії, а не в центрі, в обласному центрі, ми все-таки свої задачі вирішуємо достойно, і це відмічається на рівні міністерства і взагалі в обществі. Після огляду учасники засідання перейшли до пленарної частини заходу, під час якої обговорили завдання та очікування, які покладені на наукову діяльність університету. Завідуючий кафедрою сільгоспмашин Олександр Караєв підкреслив, що наукова робота вишу безпосередньо впливає на якість освіти та кваліфікацію викладачів. Научний процес і День науки, який ми зараз отмечаем, это тот процесс, который обеспечивает качество учебного процесса. Преподаватели, работающие в науке, которые ведут научные исследования, разрабатывают новые образцы машин, техники, технологий. Естественно, они повышают свой качественный уровень, как в научном процессе. И когда они уже приходят к студентам, учебный процесс, они, естественно, лекции, лабораторные работы проводят совершенно на ином качественном уровне. По завершенні засідання проректор з наукової роботи Володимир Надикто зачитав прізвища викладачів, які за плідну роботу отримали подяки від ректора університету Володимира Кюрчева. Цього тижня для районних лікарів розпочався цикл занять, на яких вони поглиблять свої знання з окремих напрямків діагностування та лікування хвороб. Перш за все, це пов'язано із реформуванням медичної галузі, коли на дільничних лікарів перекладається низка нових обов'язків. З учетом того, що врач общей практики сімейної медицини має вести первичний осмотр, і не тільки терапевтичних хворих, але й такие нозологические формы, скажем так, несложные, амбулаторная хирургия, это введение неосложненной беременности, это гинекологический осмотр женщины, это офтальмологический, в том числе и ото, ну, лор, я имею в виду, прием. Перші лекції вирішено присвятити отоларингології. Викладає їх завідуючий профільної кафедри Запорізької медичної академії після дипломної освіти Олександр Гусаков. Все, любое движение должно начинаться с очень хорошей подготовки, с очень хорошего обучения, с выработки определенных навыков. Но самое главное – это оснащение, хорошего оснащения. Всі заняття проходитимуть на базі Мелітопольської центральної районної лікарні. За словами головного лікаря ЦРЛ Сергія Селевича, така форма навчання дозволяє лікарям без відриву від роботи отримувати нові знання. Такий формат виїзних циклів, коли сотрудники кафедри приїжджають на місце і проводять тут лекції, тобто практикуми для врачів общей практики сімейної медицини, і обучають їх азам,
этих дисциплин, скажем так, более приемлемо. И врачи находятся здесь. Первую половину времени они смогли принять всех пациентов. И сейчас с обеда начался теоретический материал, дальше будет идти практическая часть. Можно будет непосредственно тут на месте задать вопросы Пате, может быть, проконсультировать, если будет такая необходимость, пациентов своих Пате. Вот. Ну и получить, ну и наладить, еще раз говорю, контакты с кафедрой. Тем более кафедра базируется на территории Запорізької обласної клінічної лікарні. Окрім навчання медиків, запорукою високої якості надання медичних послуг є наявність всього необхідного медобладнання в амбулаторіях сімейного типу. Але, на жаль, поки що спеціалістам не вдається укомплектувати медустанови на 100% всім необхідним устаткуванням. Запорізька область виграла, значить, в грант на поступление оборудования. Поставки начнутся его с 2015 года, со слов начальника департамента и курирующего направления начальника. Это довольно большая сумма денег, исключительно для приобретения медицинского оборудования для первичной медицинской сети. Поэтому, я думаю, в ближайшее время, собственно говоря, придет и оборудование. Перечень оборудования я всего, конечно, не знаю, вот, но я знаю, что входили и электрокардиографы, я думаю, и глюкометры, я думаю, и все остальное необходимое для работы. Крім отоларингології, планується провести низку занять з гінекології та офтальмології. Перший цикл лекцій для районних лікарів триватиме до 2 червня. П'ятнадцятого травня у Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького пройшло пленарне засідання на тему «Науковий потенціал університету, стан та перспективи», присвячене до Дня науки. В заході взяли участь начальник управління професійно-технічної вищої освіти та кадрової роботи Запорізької обласної державної адміністрації Олександр Бась, виконуючий обов'язки заступника голови виконавчого комітету Мелітопольської міської ради Олег Бандурин, голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко, заступник голови Мелітопольської районної державної адміністрації Дмитро Єрмоленко та представники ректорату і професорського складу університету. Як зазначив ректор педуніверситета Валентин Молодиченко, у 2013 році навчальний заклад досяг значного прогресу в науково-дослідній роботі та в області інновацій. Інтегральний показник діяльності університету з результатами визначення рейтингів університету України 3-4 рівня акредитації, так званий ТОП-200 Україна, який складається взагалі на результатах наукової діяльності, показав, що в 2013 році показник нашого університету складав 14,1. Колектив вишу зі святом також привітав начальник управління професійно-технічної вищої освіти та кадрової роботи Запорізької облдержадміністрації Олександр Бась. Він підкреслив важливість проведення наукової роботи в стінах університету. Коли педколектив займається тільки навчанням, да, вихованням, то це одна справа. А те, що ви науковою роботою займаєтесь, це додає тільки вам знаковості, популяризація, і вас будуть знати скрізь. Да? Голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко приєднався до вітань зі святом науки, а також торкнувся теми доповіді завідуючої лабораторії соціологічних досліджень Людмили Афанасьєвої стосовно інтеркультурності нашого міста. То, що Мелітополь інтеркультурний город, це дуже здорово, але хотілося б інтеркультурність, значить, ось все-таки слово «інтер» – головний воїн, да, в этом, щоб ми не ограничували з границями тільки одного міста, тому що культура, гуманітарна сфера, вона границь не має. Наприкінці заходу Юрій Єсипенко нагородив професорський склад МДПУ, який бере активну участь у науково-дослідній роботі, грамотами від Мелітопольської районної ради. Читайте свіжому випуску міськрайонної газети «Новий день», як в місті та районі вшанували ветеранів. Про чергові змагання найсильніших чоловіків області. Чому з піщанської балки розповсюджуються зловонні запахи?
Також в номері цікаві історичні дані про Мелітополь. Як завжди в газеті – зручна телепрограма, цікаві факти зі всього світу, розважальна сторінка. Газета «Новий день» – ваш вірний вибір.